Оці, пана! То був припад! Та то був такий припад! Слухайте ту, ідемо до роботи, гей, нормалка, ідемо до роботи. А зараз як ідемо по приобходяку, візьм на стрехи, але ж горе комбле на стрехи, стоїть хлопик, а кука зостає стрехи долу, безнадійним поглядом, кука. Єй, ти звідів сама врага, ти звідів сама врага! Сом не чекав на гасичок. Ані секунду сон не чекав на гасичок, але я сон ще такий вишпогав по громозводі, як камзик, аж горе на ту стреху. Уж сон ще помалючки приближував до нього. Уже не покращу діла, але воно určitě скочила, то я не хочу почути, то я не хочу почути. Почкай, почкай, Фері, ти. Ту зараз, акоже, почала психологія, чиста, чиста психологічна гра, гей. Як сон ще приближував до нього, та... Варим, брату, а ти ще скази? А он же, я сам пеці зо згуменного. Говорю йому, гей, та, шак ти си наш, не? А що ти тут ствараш? Не скочиме? Тото було ризикове слово, але не чув добре асі. Не скочиме долу, до лагодкох на едно пул деці. А он говорю, що добре, але предтим ще потримай коаксіал, гей. Фой! Он хотіло тебе, аби си му тримав коаксіал, но так грцам я, no? Грцам! Коаксіал, питам ще, коаксіал. А говорю, а що ти тут робиш? А он же, монтуєм сателіт. Ну так сам їхав пеціго зо згуменного і зо коаксіалом, і зо сателітом на стрехе, а сам сам ішов долу на пул деці до лагодкох. No počkaj, teraz ja už naozaj nerozumiem. To čo má toto znamenať? No tak skočil alebo neskočil? Bol to samovrah alebo to nebol samovrah? Čo tu, Feri? Si pridzigam, abo komplet celý príbeh ešte raz si musím porozprávať.